23:14. У нас два трупи. Агенти справедливості. При вбитих були ножі, на тілах сліди від катувань, ну і палець відрізаний. Угу. Дякую, Сашко. Смачного. Дякую, Люба, тобі також. То що це виходить? Їх стравили один на одного. Виходить, що так. Один помер від удару ножем в шию. А другий, дай вгадаю, від втрати крові. Від виснаження? Ні. Світланко, давай свій варіант. Я утримуюсь. Світлана, вибач, ми, мабуть, зіпсували тобі апетит. Та ні, все нормально. Я знала, що так буде. Другий помер від удушення. Його добивали. Наступили ногою на горло. Угу. Вибачте, я на хвилинку. Послухайте, може потрібно змінити тему? Ну, згодом. Давайте швиденько дорозкажу. Давай. Є рани не лише останньої різанини. Є й давніші порізи. На стінах ланцюг і сліди на тілах. Ну, і відрізані пальці рук. В обох? В обох. Правда, на місці злочину знайшли палець лише одного. А у кутку знайшли миску із залишками каші. Так а що це означає? У мене вже є припущення. Як все перевірю, обов'язково розкажу. До речі, є ще дещо. Я б назвав це як вишенька на торті. Десерт обираєте? Зачекай, кохана, хвилинку. В роті небіжчика, який виграв двобій, знайшли жіночу обручку. Я все перевірив. Вам розказую першим, як і обіцяв. Дуже зворушливо. Ну, а це Євген Головач. Помер від удару ножем в шию. Це його палець знайшли. Цей? Ні, не цей. Це я знайшов його шлунку. До речі, з обручкою, парною до тієї, що виявили в роті власника цього пальцю. А можеш простіше? Ну, дивись. Я думаю, що вбивця нагородив Євгена пшеняною кашею за те, що він з'їв палець Валентина. Валентин, в свою чергу, відмовився від людожерства, тому кашу не отримав. А з обручками що? Євген проковтнув, Валентин – ні. Але вбивця все одно запхав обручку до рота Валентина. Це точно не їхні обручки. Тим більше одна з них жіноча. А хоч якісь зачіпки є? Нема. А у вас? Та ми ще не починали розслідування. А ви не соромтесь? Долучайтесь. Дякую за пропозицію. Я серйозно. Ми взагалі не знаємо, з якого боку до цієї справи підступитися. Свідків немає. Особистих речей немає. Як це? Чекай, поліцію хто викликав? Місцевий житель. Семен Войтенко. Допитали і відпустили. А ти впевнений, що він ні до чого? Впевнений. У бідолаги розвиток 12-річної дитини. Він хворий, але не небезпечний. Стрибав від радощів, коли побачив поліцейських у формі. Ясно. Так, а що про жертву відомо? Паспортні дані, плюс є місце роботи. Директор, фінансовий директор. Ганяли машини зі Штатів. Та, доволі ризикований бізнес. Не зовсім. Я, до речі, говорив зі співробітниками. У них все нормально, бізнес іде. Які конфлікти? Будь-які. Будь-що може виявитися важливим. Навіть не знаю. Бізнес йшов добре.
платили усім нормально. А одного дня шефи пішли на обідню перерву і не повернулися. Ну, а телефони їхні були вимкнені. І? Що і? З того часу ми їх не бачили. Минуло 2 тижні. І що? У вас не було думки звернутися в поліцію? Ані Женя, ані Валік поліції не любили. Бізнес складний, розумієте? І увага з боку правоохоронців – це розкіш. Ну, зайвий раз її відчувати не хотілося б. Так і сказала. Слово в слово. Ну і що? А що? Ну, не повернулося начальство. Ну що їй, бігти у поліцію заяву писати? Вона ж не мамка. Так, не посперечаюся. Та отож, до того ж, щоб таке вчинити, потрібен особистий мотив. Добре, давай почнемо з місця злочину. Ось дивись. Давно ці будинки закинуті? Чого закинуті? Ну, хіба в них хтось живе? В них не живе. А хазяїв знаєш? Знаю, але вони померли. Ну, того точно померли, а цей давно не бачив. Може, теж померли? З'ясуємо. А мені потім розкажете? Обов'язково. То як ти тіла знайшов? Я ненавмисно. Ну, звичайно, ненавмисно. Розкажи все з самого початку. А ви мене підозрюєте? Розслідувати хочеш? Хочу. Ну, ти нам розкажи, а ми допоможемо. Гаразд. Я живу на початку вулиці. Сюди з Рексом ми до лісу ходимо. Рекс – це собака мій. Він на дворнягу схожий, але породистий. Ходім, покажу. Потім покажеш. То як ти її тіла знайшов? Ну, так. Да. Рекс ніколи не любив ці будинки. Гавкав на них постійно. А тут в нього як голову знесло. І він побіг туди, а я за ним, а там кров і мертві сидять. Ходім, покажу. Ходім. Так, ось, я до сусідів забіг, це вони в поліцію подзвонили. Ні, ми подзвонили. У мене телефону нема, я у них беру. Не часто, часто не можна, дорого. Все зрозуміло, дякуємо. А ти тут нікого незнайомого не бачив? Крім цих двох? Так, крім цих. Ні, я тут всіх знаю. Ну що, чудово, Семене. Дякую, ти нам допоміг. А я ще допоможу. Не треба більше. Я вам покажу. Нам самим цікавіше. Все, давай, іди. Добре, я буду тут недалеко. Гаразд. Іди, іди. Ми щось конкретно шукаємо? Ти знаєш, що я думаю, що психопат, який влаштував цю бійку між полоненими, він мав би спостерігати за цим дійством. Логічно. Так, полонені були прикуті. Один тут, інший там. Потім якимось чином вони звільнилися. А можливо, їх звільнили. І почалася бійка. Наче так. У цього психа мав бути доступ. Це місце, яке було недосяжне для полонених. Можливо, цей псих навіть стежив за поліцією з того місця. Тебе послухати, так він, може, і зараз за нами стежить. Усе може бути. Почекай тут. А де Вадим? Пішов? Семен! А ну візьми собаку на повіду. Ти що це придумав? Наталка, ти як, усе гаразд? Ну що,
Злякалась? Не найкраща компанія. Що тут у тебе? Звідси він і спостерігав. Угу. Сліди викрадача є? Та які сліди? Тут, ти ж бачиш, навколо листя. Думаю, викрадач міг приїжджати цією дорогою, щоб не привертати увагу місцевих. З цього боку він приїжджав. Дивись. Зачекай. Це від позашляховика. Схоже, хтось поспішав. Ось тут мешкав Євген Головач. А це його власний будинок? Орендований. А власник? За кордоном. Угу. Оренда неофіційна. Наш візит також. Тобто? Ну а як? Офіційно жертви до цього місця ніякого стосунку не мають. Поліція тут працювати не може. Ясно, чому Ситник залучив нас до цієї справи. Вадиме, я знаю, де мобільний Євгена Головача. З такими темпами розвитку техніки ми залишимось без роботи. Ну що, поїхали, це в іншому кінці міста. Ви не будете проти, якщо ми його заберемо з собою? Офіційно вас тут нема. І ноутбука теж. Тому беріть собі. Оце добре. Наче тут і був. Схоже, мобільний в машині. Алло, а ну відійшли від машини! Відійшли, я кому сказав! Як ви це поясните? Що саме? Звідки у вас ключі від машини убитого? Якого ще вбитого? Ключі звідки? Машину купив. У кого купив? У власника. Законно. Цікаво. Ви купили машину у мертвого власника. Це що, стьоб якийсь? Я вчора купив машину. Власник Євген Головач мені її продав. Я заплатив. Довіреність Бардачку. Я бачу. Як ви поясните, звідки у вас мобільник вбитого під сидінням? Якого ще вбитого? І ніякого мобільного я не бачив. Так і запишемо. Запишіть. Від співпраці відмовився. Мета візиту до Києва. По машину. Сьогодні мав бути у Чернігові. Сидів, чекав хазяйку, спрацювала сигналка. Яку хазяйку? Квартири. Орендованої. Хазяйку теж вбили. Ну що ж, посидіть трішки, подумайте ще. Ну ви все самі бачили, чули. Тип, м'яко кажучи, мутний. Привід за зґвалтування, липова довіреність, безробітний. Думаєш, розколиться? А куди він дінеться? Дякую. Так, і що? Стривай, то це не той Головач? Ну, а фоторобот він допоможе скласти? Гаразд, тримай нас в курсі. Нічого не зрозуміло. Мені теж нічого не зрозуміло. Поліцейський, який віз авто на штрафмайданчик, потрапив в аварію. Альмівна система була пошкоджена.
Випадково так статися не могло. Виходить, що так. Отже, заарештований Степан, який їхав дорогою до Чернігова, мав потрапити в аварію і розбитися. Угу. Його підставили і намагалися позбутися. Виходить, що так. Виходить, що хтось під ім'ям Головача продав автомобіль в той час, коли сам Головач був мертвим. Навіщо? Тобто? Ну, якби він цього не зробив, наприклад, лишив машину в лісі, на нього взагалі нічого не вказувало. А якби усе пішло за планом, Степан би розбився, ніхто не дізнався, хто йому продав машину. І він посмертно став би підозрюваним у викраденні автомобіля і двох вбивствах. Кмітливо. І до вибору покупця він підійшов ретельно. Те, що той мав проблеми з законом, не випадковість. Добре те, що у нас буде фоторобот вбивці. Це вже щось. І все-таки я хочу навідатися на роботу до жертв. Спробую знайти підхід до тієї жіночки. Добре. У нас два трупи. Ну, їх стравили один на одного. Поручений бійщика, який виграв двобій, знайшли жіночу обручку. Це точно не їхні обручки. Схоже, хтось поспішав. Я знаю, де мобільний Євгена Головача. Відійшли, я кому сказав! Я вчора купив машину. Ви купили машину у мертвого власника. Які конфлікти? Я читала поліцейський протокол, не треба повторюватись. Ну, якщо читали, чого прийшли? Людмила, я знаю, що ваше начальство не любило поліції. Але, по-перше, вас вже ніхто не насварить, а по-друге, той, хто винен у цьому тяжкому злочині, залишиться непокараним. Ви подивіться, що цей злочинець зробив з вашими начальниками. Боже. Це все дуже страшно. Але я минулого разу пустила поліцію. Потім місяць вислуховувала. А до вас часто ходять правоохоронці? Та останнім часом занадто часто. А чому вони приходили? Розумієте, наша колишня офіс-менеджерка Настя Боголюбова вчинила самогубство. Нічого собі, початок. Давно це сталося? Та десь місяць тому. Вона у нас працювала близько року, ну, а потім її звільнили. За що? Вона просто перестала виходити на роботу. Це як? От так. Шефи терпіли це десь близько місяця. Ну, а поки вони тримали прогульницю, її роботу виконувала я. Безкоштовно. А вам це ніяк не пояснювали? Хто ж я така? Гаразд. А потім її звільнили? Звільнили. А вона наклала на себе руки. Ой, шефи після цього стали смикані, злі. Звинувачували себе? Та мабуть. Я себе так точно звинувачувала. Ну і нащо я на тому звільненні наполягала? Ще це її чоловік. Він точно якийсь ненормальний. Приходив в офіс п'яний як чіп. Кричав, погрожував, що помститься. Ну а ми тут до чого? Ну ми тут до чого? Ну хто ж через звільнення стрибає з вікна? То в цій справі є ще одна жертва? Ти знаєш, я, звісно, не експерт, але вкорочувати собі життя через посаду офіс-менеджера. Отож, Стася дуже дивна. Її звільнили, вона стрибнула з вікна. А шефи, якщо вірити співробітникам, звинувачують у цій смерті себе. Чоловік Насті теж звинувачував шефів. Хоча до звільнення вона більше місяця не виходила на роботу. І на момент самогубства була вагітна. Чоловіка підозрювали, але доказів не було.
Вибач, але уся ця історія якось... Сумбурно. Ну, тому я і хочу розібратися. Нечисто тут щось. Пригощайтесь. Дякую. Ой, ну що вам сказати? Ну, звісно, я пам'ятаю той день. Була звичайна субота. Угу. Настя вже повернулась додому. Тобто вона повернулась додому? Ну, вона перед тим, як це сталося, місяць вдома не жила. Чому? Ну, я ж свічку не держала. Я не знаю, чому вона не жила з Сергієм. Ну, звісно. А ви зупинились на звичайній суботі? А, да. Простіть. Настя, бідолашна дитина. І Настю простіть, і мене простіть. Що ж тепер буде, Серюша? Що тепер буде? Та нормально все буде, обіцяю. Дякую, що зайшли. Настя! Настю! О, Господи! Ой, горе! Настінька, Настя, бідолашна дитина! Що ж ти не робила? О! Сергій, поки не приїхала поліція, він не виходив і нікого не впускав. А де він зараз? Ну, я не знаю, але вже пару тижнів я його не бачила. Дома його нема. А знаєте, коли Сергія спочатку звинуватили, ну, я навіть подумати на нього не могла, але я ж не знала, який він насправді. А який він? Ну, в дитинстві був хороший. Я його ще отаким знаю. А після смерті Насті він став такий злий, такий смиканий. І пити почав. Ой, так почав пити, аж посивів. Посивів. Подивіться, будь ласка, на фото. Ну так, це він, це Сергій, зуб даю, це Сергій. А що він накоїв? Поки ще не зрозуміло. Скажіть, а ви знали, що Настя була вагітною? Настя? Ой-ой-ой-ой. Ой, ти ж, Господи, цариця небесна. Та ні. Та не може бути. Чому це? Ну, перша дружина Сергія, Соня, вона ж від нього пішла, тому що він, ну, на дітей неспроможний був. Точно говорю, і всі про це знали. Ну, тепер ясно, за що він Настю вбив. Настя була хорошою дівчинкою. Людо, думаю, детективів цікавить щось інше. Так. Ми знаємо, що ваша донька деякий час з чоловіком не жила. Ну, спокійно, спокійно. Настя приїхала до нас ввечері, вночі навіть, п'яна, розхристана якась. Вітя. А що, Вітя? Що? Сама розповідай. Сама. Все сама. Вибачте. Настя мені не розповідала, чому.
але казала, що вони з Сергієм посварилися. Він заїжджав потім кілька разів. Та Сергій взагалі не розумів, що відбувається. Не перевбивай. Я чула, що вони говорять про корпоратив. Понавигадують свят. От після нього вона й прийшла, і п'яна тому була. Вітя, у Насті була депресія. Майже місяць лежала. Вибачте, а робота? А що робота? Її начальник Женя раз приїжджав, але я не чула, про що вони говорили. Настя вигнала його. Почала кричати, а він втік. Теж мені. Ну, а чоловік як відреагував? Як-як? Сергій нормальний мужик. Спортсмен, в армії служив. Терпів. А що було робити? Ми ж і даремно терпів, але що вже? Ясно. Вадиме, мені незручно просити. Віть, може... Так, ти, Вадік, теж, бачу, нормальний мужик. Допоможи шафу посунути. Я б сам посунув, але спина. Ясно, то без питань. Наталю, я не хотіла говорити про Віті, але Настя мені дещо розповіла. Це було десь... через місяць після тої ночі. Ну, доню, ну, все буде добре, доню. Ну, заспокойся. Ні, мама, не буде. Це я все винна. У чому, доню? Ну, що сталося? Я більше не зможу дивитися Сергієві в очі. Ну, все. Тоді на корпоративі я була п'яна. Я знаю, що це не виправдання. Я вагітна. Настя, ну це ж добре. Добре, доню. Не від Сергія, мамо. Сергій не може мати дітей. Тільки не кажи нікому, будь ласка. Обіцяй мені. А Настя таки не сказала, від кого вагітна? Не сказала. Але ти мені скажи, ти б терпів підлеглу, яка місяць не виходить на роботу? Ні. А Євген терпів. І до батьків її приїжджав. Цікаво, від кого вона була вагітна? Так, гаразд, що ми маємо? Двох жорстоко вбитих начальників. І їхню підлеглу. Вагітну самогубцем і зниклим безплідним чоловіком. Так, і цей зниклий чоловік Насті продав випадковому гвалтівнику з Чернігова автомобіль одного з убитих. Залишилось його знайти. Ну що ж, тоді залишається шукати підказки в його квартирі. Ти зі мною? З тобою, хоча б тут. Не доведеться ламати замки. Завтра зранку подзвоню матері Насті, попрошу її відкрити нам. То ви думаєте, Сергій теж щось з собою зробив? Сподіваємося, що ні. Ми просто хотіли з ним дуже поговорити. Так, може, чаю? Ні, дякую. Знаєте, ви поки зробіть, а ми тут порозираємося. Ну, якщо буде потрібно, я на кухні. Чай. Ну, а ти що хотів, щоб мати стояла і дивилася, як ми будемо копирсатися в речах її померлої дочки? Ні.
Мені здається, це підтверджує той факт, що Настя була вагітна не від чоловіка. А Сергій про це дізнався. Як поліція могла його відпустити? Світник сказав, що доказів провини не було знайдено проти Боголюбова. Молодці, що ти скажеш. А тепер мають ще два трупи. Так, і зниклого скаженого ревнивця. Дві однакові обручки. Агенти справедливості. У нас два трупи. Їх стравили один на одного. Поручені бійщика, який виграв двобій, знайшли жіночу обручку. Щоб таке вчинити, потрібен особистий мотив. Наша колишня офіс-менеджерка вчинила самогубство. Настя! Що сталося? Я вагітна. Це не Сергія. Цікаво, від кого вона була вагітна? Сергій вже місяць працює з дому. Ну, після того, що сталося з Настею. Ні, вдома його немає. Як це немає? Ну, отак це немає. Микита, ви точно не знаєте, де Сергій? Дивно. Ваші колеги сказали, що ви з ним дружите. Так, ми дружимо. Але Сергію зараз, мабуть, не до дружби. І взагалі, а навіщо він вам? Ми підозрюємо його в вбивствах. Ви думаєте, це зробив Сергій? Ні, це неможливо. Микита, ми теж хотіли б впевнитися, що це не він. Передайте Сергієві, що ми його шукаємо. Так я не... Так, ви не. Але зателефонуйте йому, це дуже важливо. До побачення. До побачення. А якщо він справді подзвонить? А, не подзвонить. Бачила, як він перелякався? Послухай, за що Боголюбов убив Валентина? Кого? Вадиме, жертв у справі троє. Угу. Настя, Євген і Валентин. Настю і Євгена Сергій, очевидно, покарав за зраду, а Валентина? Та, може, просто так під гарячу руку потрапив. Тому він тиждень катував його у гаражі, а потім убив, наступивши на горло. Логічно. Я, коли дізнаюсь, обов'язково тобі розповім, добре? Домовилися. О, куди це він так поспішає? Ну, він же не знає, де сидить. Боюся, що пошуки заберуть багато часу. Я вже і не знаю, що всім казати. А ще якісь детективи взялись за діло. Вони тебе шукали. І знайшли. Молодець. Я знаю, хто ви. Микита мені розказав. Пояснювати не треба, чого ми прийшли. Здогадуюсь. Зайдемо. Розмова буде довгою. Заходьте. Микита, ти їдь. Дякую, що попередив. Вибач, друже, я не хотів. А ви? Він просто пустив мене пожити. Я не міг залишатися вдома. До побачення.
Сідайте. Я постою. Ну, як знаєте. Заперечувати провину будете? Ну, це залежить від того, у чому ви мене будете звинувачувати. Сергій, а чому ви без обручки? Я гадаю, ви знаєте. Але ж ви сюди прийшли не про обручки говорити. Ну що ж, гаразд, давайте до справи. Ми знаємо, що Настя, коли покінчила з собою, була вагітна. Знаємо, що вагітна не від вас. Я дізнався про це вже після її смерті. Та ось. Так. Я знайшов її записку. Що ж тепер буде, Серьоша? Що тепер буде? Та нормально все буде, обіцяю. Дякую, що зайшли. Настя! Насть! Насть! Валеріївна приходила. Старенька зовсім з глузду з'їхала. Насть! Ти де? Сергію, я вагітна. Від когось із них. Від Жені чи Валіка. Не знаю. Я сама у цьому винна. Тільки не треба вигадувати казочки. Все було не так. Не так? Ні, не так. Ви дізналися, що Настя була вагітна і зрозуміла, що не від вас. Вбили її, її коханця, тільки не зрозуміло, навіщо ви вбили Валентина. Навіщо? Тому що ця тварюка зґвалтувала мою дружину. Так, тільки давайте без зайвих рухів, добре? Я просто покажу записку. Читайте. Голос. Я сама в цьому винна. Сама сіла до них в машину після корпоративу. Вони сказали, що підвезуть додому. Я була п'яна. Додому ми не доїхали. Мене зґвалтували, Сергій. Вони скористалися мною, а потім, як ні в чому не бувало, висадили біля будинку. Я не могла дивитися тобі в очі. Я просто не могла, я не можу. Не можу носити в собі плід цих покидьків. Я думала позбутися дитини і не змогла. Я ні на що не здатна. Досить! Чому ви одразу до поліції не звернулися? Із чим? Із запискою самогубці? Мені б нічого не зробили. Я намагався залитися алкоголем. А потім просто вирішив подивитися їм в очі. Я прийшов до них. А вони мене викинули з офісу. І це вас не зупинило? А вас би зупинило? Вони забрали у мене найдорожче. Я взяв себе в руки і почав діяти. Thank you.
Чого чекаєте? Думаєте, так просто вийдете звідси? Вийде лише один. Пустіть зброю. Навіщо? Ви лише погіршуєте ситуацію. Погіршу? Як її можна погіршити? Вони забрали у мене все! Ви помстилися. Зупиніться. Хіба помста повернула мені дружину? Сергію, її вже нічого не поверну. Опустіть пістолет. Нічого не змінити. Не ускладнюйте. Змінити? Я знаю, як це можна змінити. Ну і день. І не кажи. Ось до чого призводять ревнощі і ображене чоловіче самолюбство. Що? Ну, а чим ще пояснити поведінку Сергія? Помстився за дружину, яку дуже любив. Вадиме, ти що, повірив, що Сергій не винен у смерті Насті? Його історія мені здалася правдивою. Ну, звісно ж, ображений месник. А по-твоєму, скажений ревнивець краще, так? Ну, принаймні, реалістичніше. Думай, як хочеш. О, який сюрприз. Привіт. Привіт. Я не дуже пізно. Не відволікаю? Та ні, проходь. А це шкода. Я сама. Я у справі. У справі? Щось сталося? Не знаю, як і сказати. Та кажи вже, як є. Я хочу, щоб ви простежили за Сашком. Він точно завів коханку.